Інтерв'ю-допит із російським пропагандистом. Журналіст маріонеткового видання «Крим-24» Олег Крючков під камеру розпитував затриманого ФСБ українського фрілансера «Крим-Реалії» Владислава Єсипенка, якому закидають виготовлення боєприпасів. Ще одне звинувачення – буцімто зйомки масових заходів для українських спецслужб. В стилі окупаційних слідчих пропагандист цікавився, які ж це матеріали знімав Єсипенко в Криму, кому та як их передавав. Какие материалы вам просили снимать, что вы делали там? О жизни в Крыму, людей, выборы, какое состояние водохранилищ. А что еще вы снимали? Блиц-опросы. Вы снимали положительные материалы, отрицательные? Все. А публиковались какие материалы? Разные. Редакция сама определяла. Бліц-опитування на кримських вулицях та зйомки водосховищ, на думку окупантів, так цікавлять українські спецслужби, що Єсипенку дали доступ до схрону з вибухівкою біля Армянська. Пропагандисти навіть вигадали куратора цієї операції. Але такі зйомки – рутинна робота будь-якого кореспондента, каже журналіст Микола Семена. Його, як кореспондента Радіо Свобода, також затримувала окупаційна влада. Впевнений, зараз кожний незалежний кримський журналіст перебуває під пресингом окупантів, а звинувачення проти Єсипенка абсурдні. Зрозуміло, журналісти фотографують мітинги, це масове місце масового перебування людей, десь в бібліотеці, десь іще, де люди збираються, завжди фотографують люди. Тобто ці всі звинувачення – це абсурд. І в цьому немає жодного складу злочину. Більше того, цим займаються і українські, і російські журналісти. Тобто це ж саме звинувачення можна було висунути будь-якому російському журналісту, який працює в Криму. Правозахисники переконані, що справу Єсипенка використовують як доказ присутності в Криму українських шпигунів і диверсантів. До бранця не допускають незалежних захисників і тиснуть, щоб він погодився на ФСБшного адвоката. Його, по суті, ховають від того, щоб він отримав правовий захист. Це також свідчить про те, що це політична справа. Важливим моментом, якщо говорити про адвокатів, є те, що його адвокатом зараз за призначенням, тобто, по суті, це адвокат від ФСБ, виступила знов сини Глазова. Нагадаю, що ми, як правозахисники, вже не перший раз фіксуємо її, тому що вона була в багатьох інших політично мотивованих справах, де також закидали шпигунство. У тому, що ФСБівці тиснуть на Владислава Єсипенка, переконана і його дружина Катерина. Вона зараз у Києві. На кадрах пропагандистів помітила, що її чоловік не в своєму одязі та явно побитий. До сімферопольського ізолятора не пропускають навіть листи та малюнки від їх дитини. А з телефонної розмови Катерина зрозуміла, що його змусили відмовитися від послуг незалежних адвокатів Еміля Корбєдінова та Олексія Ладіна. Я попыталась возмущаться, как и почему ты же нам этим связываешь руки. Он дал однозначный и твердый ответ, что другого адвоката быть не может и не будет. Он не может это сделать. Честно говоря, весь этот разговор был шифром для меня, потому что для себя я расценила как предупреждение, что не едь сюда. Потому что наш папа – это настоящий пример мужской чести. Он никогда бы не подставил свою семью. Катерина Єсипенко звернулася до президента України та уповноваженого з прав людини по допомогу у звільненні чоловіка. Раніше незаконне затримання українця засудили Сполучені Штати та правозахисники, а прокуратура Автономної Республіки Крим почала кримінальне провадження. Владислав Стужук, Заман, АТР.